Христина Крамар – 11-класниця, співати ж її навчає рідний батько. Цьогоріч вправне опанування мистецтва співу і талант дозволили дівчині стати переможницею музичних конкурсів від MTV Європа, які відбулися в Берліні та Празі. Трусилася, чесно кажучи, поза сценою. Але вийшло так, і доля зіграла мою користь. І, ну, дійсно, були дуже сильні суперники. Я ще не чула, і голос країни, ці X-фактори просто не зрівняються так, як там діти співають. Це було просто чудесно. Ймовірно, додаткову увагу журі до дівчини привернула ситуація в Україні. За умовами, як у Берліні, так і в Празі, дівчина, крім іноземного хіта, виконувала пісні рідною для себе мовою. В Німеччині Христина співала «Зозулю» Злати Огнєвіч, у Празі – пісню Ані Лорак «Мальви». «Мальви» сприйняли досить так, ну, сказати, трепетно, тому що така ситуація в Україні, і звернула увагу. У мене було досить яскраве представлення, тобто у мене була матерія, і я її тримала в руці у формі мальви. І під кінець пісні, де, звичайно, зі словами було, то я випускала, і це символізувало кров наших солдатів. Тобто сприйнялося досить так з душою. З душою заспівала дівчина і для тернопільських камер. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж, бо не одна. Багато мальв нас сіяла війна. Вони шепочуть для тебе. Осени, засни.